Слава Ісусу Христу! Слава! Мабуть, в історії нашого народу, батьківщини, є дуже багато велетнів духа, які прославили наш край, наш народ і нашу церкву. Дружина побачила, що совєтські військові прямують до їхньої хати. Ставши перед вхідними дверима, один з них націлив карабін. А чоловік в той час пішов відчиняти двері. І коли жінка зрозуміла, що може статися, вона в пориві вибігла, коли той відчинив двері і став перед нього. І куля, яка була спрямована на чоловіка, зцілила її в серце. Вона впала мертва. Зараз в католицькій церкві розпочався беатифікаційний процес дружини священника з Івано-Франківщини. Є це от крок любові. Без роздумів, а що буде, а як станеться, вона побачила загрозу чоловікові і прийняла смерть замість нього. Оце любов. І справді, таких випадків в нашому народі, в тій нашій історії минулої війни, військових часів і тепер є дуже багато. Жанна Д'Арк – велика жінка у світовій історії. Всі знаємо, вчили в школі, знаємо з історії, але чи знаємо ми всіх героїн нашого часу, які справді жертвували себе Богу, церкві і Україні? А вони формувалися у стінах наших родин, у нашій церкві. Вони жили поміж нас. Вони обирали мудрість нашого серця і давали нам своє. Так поформується народ, і через формацію конкретної людини. Марія з Назарету формувалася не інакше. Вона служила у храмі. Знаємо з історії спасення, що її впровадили в святиню, там вона служила, заглиблювалися у тексти жидівської Тори, читала історію свого народу, розуміла майбутнє, але, мабуть, не знала Марія ще, що вона вибрана, що вона має стати перед дверима світу, готова бути наростою безбожною. Вона не знала, що мусить ховати свою вагітність, і лише одній особі, Єлизаветі, може довіритись. Вона не знала, що її материнство, покликання служити Богові так потужне, що вона навіть не хотіла знати всієї цієї історії, яка спіткне її як матір Божу, нашу Богородицю. Тому дуже часто наша жінка,
знання або незнання про проблеми токсикозу. Наша жінка навіть не хоче знати, які наслідки вагітності через випадання зубів і поламані судини ніг. Наша жінка навіть не хоче знати, що, можливо, буде психологічний синдром при родах, або після нього, як наслідок. Наша жінка не хоче знати, що мусить їсти певний час лише гречку і молоко, зробити молочницю. Вона покликана бути матір'ю. І це головне. І від того не сховаєшся, і це не перекреслиш, бо це дане Богу у серце, в душу. І кожна жінка, мимо всіх тих труднощів, які чекають на неї дуже часто через невдячних дітей, синів, дочок, вона до смерті буде мамою. Готова служити, терпіти, боліти, але любити. І Богородиця одна з тих матерів. Вона не знала, що прийдеться її народити у стайні. Вона не знала, що треба буде втікати від лютого Ірода до Єгипту. Не знала, що повернення її до обіцяної землі, вона не буде вибирати собі місця, буде йти туди, де буде безпечно для її дитини і нашого Бога. Справді, сьогодні святкуючи Різдво Богоматері, найперше, напевно, мусимо усвідомити, яку жертву Марія поклала на вівтар Богові для нашого з вами спасіння. Кожна мати в Іловайському, Покровському, Бахмуті, якщо є фізично, то духовно, вона навіть там лягає спати в окопах. Вона справді психологічно всіми фрибрами своєї душі і нервів переживає кожний день, очікуючи дзвінка з фронту. Але ні одна мати не відмовилася від того жертовного служіння Богові. Бо наповнює через свою жертву світ, пробує з любові свого серця цей світ змінити на краще, наповнити його любов'ю через ту любов, яку прищеплює серце своїм дітям. Мабуть, Богородиця є та перша і остання. Ця грандіозна, велична мати світу, яку кожного разу внутрішньо проголошує ніяком Богородицю і матір світу в піснях возвеличує. Величаємо її не тільки для того, щоб звеличати, а величаємо її тому, що є для нас прикладом. Смирення, покори, любові, гідності, тихості, правдивості. Тої, яка без гучних слів, маніфестів, транспарантів виконала на цій землі Божу волю. Стала матір'ю і, як хочете, співвідкупителькою людського роду. Мабуть, в цей праздник, заглиблюючись в її життя,
у день її Різдва, маємо сказати, що вона та вибрана, та сформована духом і молитвою Ізраїлю, витягнута з-поміж народу, яка стала даром землі, даром людства для Бога, через двері котрої прийшов на світ Спаситель, відкупити Ісус Христос. Покликана і до кінця виконала, сповнила, досконало це зробила волю Божу. І, напевно, немає іншої мети для людини, для сучасної української жінки, як виконати, сповнити волю Божу. І не треба перегортувати томи книжок, щоб знайти відповідь, а як це зробити. Мабуть, той, хто шукає усмиренні відповіді на якісь глобальні, фундаментальні питання, піде до Богородиці, і вона навчить його її, як в своєму житті сповнити волю Божу. Сьогодні маємо прославляти її, бо вона прийшла як на світ, як до світлі зоря. Ізраїль взагалі очікував завжди спасення Ізраїлю через видатні роди первосвящеників, мужів, славних пророків. І, мабуть, на її 16-літню Марію з Назарету ніхто дуже не звертав уваги. Її пізнали, може, вже тоді, коли розп'яли сина, а може, ще пізніше. Вона просто товаришувала мене разом з іншими жінками, загубившись у натовпі. І тихо оплакувала його страждання і його муку. Зазвичай народжуються люди в особливих родинах, знаних і домах. Медіа готуються до події. Інтернет-мережі ходять. Хтось народився, від котрого світ очікує зміни. Сьогодні можна в всеукраїнських каналах 1+1 можна інтерв'ю. Так, між іншим, в кінці програми новин скажу, що сьогодні греко-католики, чи радше православні, і греко-католики святкують праздник Різдва Пресвятої Богородиці. І це все. Завданням нашим зробити праздник Різдва відомим в Україні. Нашим завданням, завданням її дітей через хрест, через охрещення, через участь у церкві, зробити цей праздник відомим для України, щоб вона прийняла від нас ці наші скромні привітання і сталася нам дієвим покровом в тій страшній, трагічній війні. Щоб вона якось своїм спокоєм, материнською втіхою огорнула Славка Мазаневича, який втратив цілу родину.
І таких Ярославів по Україні дуже багато. Огорнула, прийняла під свій покров і заспокоїла тих, хто втратив, хто не може дочекатися. Та всіх нас, бо ми не можемо дочекатися переможного закінчення цієї клятої війни. Яка жінка прийняла його у свій дім. Вона згодилася стати матір'ю. Прийняла його у дім свого лона. Наскільки ми з вами, кожен з нас, готові прийняти Бога через двері серця, душі, сумління у наш дім? Бо якщо прийняти, може треба сісти і слухати. Може треба йому послужити через соціальну активність. Мабуть, прийняти його в свій дім треба змінити своє життя. Може прийняти у свій дім це заманіфестувати перед ним, що ми є такими, що він може увійти під покрівлю нашого дому, нашого єства. Мабуть, до того нас закликає дух праздника Різдва Пресвятої Богородиці. Мабуть, наша церква не знала, як ми будемо розвиватися в Україні. Мабуть, перші члени нашої спільноти тут не знали, що можна молитися у хаті, у помешканні, у квартирі. Однак прийшов хтось, хто сказав, що можна молитися всюди. По-перше, християни молилися в катакомбах, на гробах мучеників. Показати моїй мамі оту Вифлеємку, якій молилася громада нашої церкви, значить привести її до розчулення і сліз. Я пригадую, коли я відвідував Лощинцю, там якось годі було вдарити поклони, бо не було місця. А ми там формувалися для того, щоб Різдво Богородиці сталося в такому ось храмі. І це не кінець. Це старт. Може не старт, а продовження старту. Ми ще не знали, що залишимо на стінах вибоїни з ворожих куль і снарядів. Ми навіть собі не усвідомлювали, не очікували, що нас чекає щось подібне, як це сталося в Івано-Франківську з життям добродіки, дружини священника. Бо це на нас була направлена зброя. Богу дякувати, що ніхто фізично і духовно не загинув. Але це для нас знак, що мусимо бути завжди готові дати відсіч злу, ворогу, дияволу, гріхові. І тоді може на тілі нашої церкви і нас самих залишиться тільки вибоїни від спроби нас знищити. І якщо запросимо Бога до нашої хати, хати нашої душі, то нічого нам не зашкодить, бо з нами Бог. Розумійте, народи, бо з нами Бог. Слава Ісусу! Thank you.